більшість із 252 сільських бюджетів були або будуть прийняті на новій податковій, бюджетній, законодавчій основі. Повністю на новій, на європейській, так, як того вимагали люди, так, як того вимагало експертне середовище. Що вдасться забезпечити і зробити? Ви знаєте, це всі місцеві програми практично будуть фінансуватися. Найважливіша ж них програма соціальної спрямованості «Турбота» в повному обсязі 1 мільйон 560 тисяч, як і передбачено програмою, виділено з бюджету. І в першу чергу відкориговано положення про порядок надання допомоги з цього фонду для того, щоб можна було максимально спрямувати кошти, допомогу сім'ям і нашим буковинцям, які перебувають в зоні АТО. Це першочергове завдання цієї програми. Також будуть фінансуватися освітні програми, культурні, також підтримка в плані кредитування і навчання молоді, і надання житла молоді.